Усім прихильникам каналу ТТБ привіт! Це учасники конкурсу «Вірші дитини для неньки України». Ну ж, бо давайте з ними познайомимося. Як тебе звати? Богослав Сиротюк. А як звати цього маленького і красивого хлопчика? Святослав Сиротюк. А як тебе звати? Миколай Сиротюк. Яка гарна українська родина! Послухаймо їхні вірші. Українка, я маленька і цим я горжуся. А любити рідний край вчать татусь і матуся. Вишиванку я вдягаю, на скрипці граю. Україну свою неньку в віршах прославляю. Ти мені, а я тобі. Скажем дружно. Ні війні. Ти мені про цвіт рясний, я тобі про ланд плідний. Я тобі про танець бистрий, ти про спів наш голосистий. Я тобі про славу нашу, ти про перемогу нашу. І мене лиха година. Ми – майбутнє України! Юні глядачі каналу ТТБ, пам'ятаємо, ми – майбутнє України!